Хто болгаркою, а хто ногами. В обласному центрі біля набережної хмельницькі комунальники, депутати міської обласної ради та активісти-свободівці знесли будівельний паркан, за яким мав вирости 25-поверховий хмарочос. Пояснюють, все тому, що забудовник вкрав у міста зайві 20 соток землі. У забудовника в оренді 25 соток і захоплено ще порядка десь соток 20 міської землі, паркан встановлений на міській землі. Сама будова має будуватися на всю ділянку забудови, тобто тут ні парковок, ні клумбочок, ні дитячих майданчиків, нічого не передбачено. Земельну ділянку під будівництво хмельницького хмарочосу орендує фірма «Фінмаркет». У жовтні минулого року її засновник Сергій Пенкаль розповідав нашим журналістам про проєкт висотки. Тоді йшлося про понад 200 квартир, магазини та ресторани. Ми розробили проєкт з будівництвом всіх необхідних інфраструктурних об'єктів, так, дійсно, за межами земельної ділянки. Але це підписано, згідно генерального плану міста, це підписано головним архітектором міста Хмельницького. Дунаєвський тоді був, здається. Ще тоді майбутнє будівництво занепокоїло екологів та громадськість, бо відстань між хмарочосом та присадибною забудовою поруч критична. А прибудинкова територія знаходитиметься впритул до санітарної зони поблизу річки. Облаштувати її мали якраз на цих 20 сотках, каже інвестор проєкту Юрій Рибак. А от міська влада – іншої думки. Спочатку колись у забудовника був дозвіл на торгово-розважальний центр, і з ним підписали договір на благоустрій землі. Потім він взяв містобудівні обмеження на 30-поверхову будівлю, а новий договір з ним ніхто не підписував. До того ж, напередодні міськвиконком своїм рішенням скасував містобудівні умови на зведення багатоповерхівки поблизу Південного Бугу. Однак будівельні роботи тут не припинялися, тому довелося силоміць забирати комунальне майно. Не обійшлася ця будівельна війна і без активістів. Демонтували все. Первоначально була планована архітектурна робота, але вчора дізналися, що цей відпросився на півдня, щоб прийти і зупинити будівництво ще одного уродського будинку на лиці міста. Це їхній матеріал, ми його відносимо відповідно на їхню територію, забираємо його з території міста. Тут має бути парк якийсь, щось для дітей зробити. Там якісь ігри, я знаю, там волейболи, якісь там трава, що просла. Щоб зелене місто було, а не забудують нам місто, вон кругом вже і так Південний Буг весь зі всіх сторін застроєний. А от інвестор будівництва Юрій Рибак запевняє, попри незадоволення, висотку таки зведуть, бо мають усі необхідні документи. Їх видавав Мінрегіонбуд. А те, що сьогодні влаштували міські владці та активісти – абсурд. Не може так бути, розумієте, що міська влада видавала містобудівні умови обмеження, замовник розробив проєктно-кошторисну документацію, пройшов всі експертизи, отримали дозвіл на виконання будівельних робіт, які видається Мінрегіонбудом. Не бачу логіки. Однак сперечатися з будь-ким щодо знесення паркану не став ані інвестор, ані тутешні робітники. Лише спокійно спостерігали. Рештки колишнього паркану комунальники перенесли на орендовану під будівництво хмарочосу ділянку. Також болгаркою відпиляли ворота та ще й пригнали підйомний кран, аби прибрати із міської землі матеріали для будівництва. І не повірите, одразу ж взялися за благоустрій звільненої території. Начальник управління житлово-комунального господарства пообіцяв, уже після свят землю візьмуться озеленювати. Та окрім наведення порядку, міській владі ще доведеться розбиратися із забудовником, бо, як запевнив Юрій Рибак, готуватимуть судовий позов. Надія Драганчук, Сергій Захаров для інформаційного випуску.